Вже більше року країна уважно стежить за тюрмами. Чекає, поки там з'являться корупціонери, яких так легко вирахувати за офіційними деклараціями і надмірними видатками. Чому ж в'язничні камери досі порожні? Через те, що розслідування повинно бути тривалим і ретельним, чи через те, що влада всього лиш імітує боротьбу з корупцією? Давайте говорити своїми словами у вівторок.